Мені подзвонив Юрій, я офіцер, командир підрозділу безпілотних авіаційних комплексів в міжнародному легіоні. Безпілотні авіаційні комплекси входимо в склад нашого загону. В моєму підрозділі більшість – це українці або іноземці, які знають російську. В першу чергу дронами ми повинні забезпечувати розвідку і наведення для вогневих засобів, які є в складі нашої, так би мовити, РВП – роти вогневої підтримки. З технологіями дронів дуже полегшило спосіб коригування вогню вогневих засобів. Тобто, в першу чергу, це мінометів, АГСів або МКшок. Це в першу чергу. В другу чергу, це виконання вогневих завдань групами FPV або групою бомберів. Це те саме, як міномет. Використовуємо більш-менш ті самі снаряди, але більш точніше. І процент ураження набагато більше. Наше основне завдання, ми все одно виконуємо функцію забезпечення, вогневого прикриття. Ми працюємо сугубо в інтересах штурмових груп, які знаходяться на передньому краї. І перше чергове завдання – це прикрити нашу піхоту від такої ж самої піхоти. Є різні види боєприпасів, які ми використовуємо. Наприклад, осколочно-фугасні ми, звичайно, використовуємо проти піхоти. Якщо бризантної дії, то це щоб розбивати інженерні споруди противника, будівлі або бліндажі, де вони можуть ховатися. Якщо більш-менш ситуація стабільна, противник не здійснює активних заходів, нам дають дозвіл попрацювати трохи далі, там за другу лінію або в районі другої лінії противника, де розташовані вогневі засоби, міномети так само. На останній ротації наша група змогла залетіти аж на 15 кілометрів. І ми вже працювали по ствольній артилерії. Це було дуже складно все налаштувати, але ми змогли, вразили багато пушок противника. Перед тим, як нанести вогневе ураження, ми проводимо розвідку. У нас є також група безпілотних авіаційних комплексів літакового типу. Це дальня розвідка. Так само за допомогою цієї розвідки ми проводимо підтвердження ураження. Так само після, там, через день, ми бачимо, що з цією пушкою. Або вона десь зникла, можливо, змінила позицію, або з неї вже зняли масеть і про неї вже забули. Тобто, звичайно, є елемент і ризик того, що ми її пошкодили так, що її можливо відновити. Але на це потрібен буде час. 2 тижні, 3 тижні, можливо, місяць. Це дуже складно. І так само запчастини всі ці, я думаю, в них проблему зараз дістати. Щоб працювати на дальняк, виїжджаємо в більш тихішу місцевість. І там набагато безпечніше також працювати нашим групам. Перед цим ми, використовуючи різні застосунки, які під час війни наша держава напрацювала, такі як, наприклад, Дельта, де ми визначаємо за допомогою космічної розвідки, там у нас виставляються дуже свіжі фотографії місцевості, і вже де вже поміщені нашим аналітичним відділом розвідки, який займається аналітикою, вже поміщені ймовірні цілі противника, тобто пушки, гармати, все інше. Далі я застосовую групу БПАК літакового типу. Це комплекс або Лека, або Фурія, або РКЮ-35. І ми літимо, вилітаємо для того, щоб підтвердити ту ціль, яку до цього ми побачили в Дельті, як фото зі спутника. Звичайно, що зі спутника бувають не дуже якісні фото, тому треба підтвердити, що там ціль, ця гармата там ще є, вона реально працює, десь біля неї є якісь ознаки проживання особового складу. Коли це все підтверджується, я даю, наша група FPV, вона вже на позиції. Ми одразу комунікуємо, даємо їм наводку на ціль. І вона починає працювати. І далеко не одна FPV-шка уходить на то, щоб дістати цю пушку. Бо все залежить, багато проблем. Радіогоризонт, проблеми зі зв'язком, так само РЕП, можливо, було збиття зі стрілкової зброї, так само антидронові рушниці, тим паче, де вони вже навчилися, кацапи, в тій місцевості, де в них стоїть артилерія, також застосовувати засоби РЕП. На одну пушку може піти цілий день і до 10 FPV. Але в кінці, коли ціль нарешті уражена, ми літимо нашою великою пташкою, щоб підтвердити, що ціль уражена. Ми реально бачимо, як там кацапня бігає. І вже тепер вона матюхається, кричить один на одного, і в них немає гармати. І тоді ми з полегшенням, ми зробили роботу, попили каву і продовжили, знайшли іншу гармату і продовжили свою роботу.
тоді була концентрація 122 та 152 калібру були гармати. Це доволі великий калібр, доволі небезпечно для піхоти. Ворог так само розвивається. Вони, можливо, беруть не якістю, у них є якісні дрони, є в них дуже добрі групи, які працюють. Але ще треба розуміти, що в них є такі засоби, як ланцети. Це дуже ефективні засоби. Вони виготовляються в промисловому масштабі. В той час, як гарні FPV-шки, наприклад, такі, як ми літали на Бахмут, це все виробництво волонтерів. Тобто на коленках і за гроші, які донатять люди. У Кацапні вони беруть кількістю. Якщо реально там ці цілі рої бувають, прилітають, дуже багато, ну, не долітають або десь мимо, але якщо ти випустиш по позиції 50 дронів, то 2-3 з них точно долітять. Тобто вони вже, ми знаємо, використовують дрони з так званим машинним зрінням або з автонаведенням. У них дуже великий технічний потенціал, як би то ні було, вони не тупі. Там треба вірити, що вони там орки, свині, там піхота в більшості так. Але всі, хто займається в технічному аспекті, там доволі толкові хлопці. Не треба забувати, що Росія – один із світових лідерів в авіабудуванні, а в авіаконструюванні вони можуть робити самоліти, зробити такий як ланцет, навіть краще, для них взагалі не проблема. Там налагодити виготовлення тих самих шахедів – це теж, по суті, є FPV, тільки більшого масштабу, це треба розуміти. А щодо такого коптерного типу, що ми використовуємо в попередньому краю, ну, це питання часу, коли вони налагодять і кількість, і якість. Вони йдуть до цього дуже швидко. Волонтерська діяльність, вона в першу чергу є точковою, ефективною в плані часу. Тобто ви дали гроші, за тиждень я дав команду, там виготовили ці гроші, накупили компонуючих, я передав це типам, які збирають дрони. Ми одразу їм сказали, які нам необхідні дрони. Бо на складі нам дають те, що є. А волонтери під нас вже зроблять те, що нам потрібно. З тими частотами, з тими пропелерами, з тими мозгами. Там, все вони скомпонують так, як саме нам треба, на тому напрямку, де ми стоїмо. А за допомогою волонтерської діяльності, за допомогою наших людей, які донатять, ми це можемо придбати тут, зараз і на часі це все буде. І одразу це все використати. І завдяки вам показати, продемонструвати людям, на що вони дають гроші. Тоді, коли ми залітали на 15 кілометрів, на весь напрямок таких було тільки дві групи. Ще одні круті хлопці, які, я думаю, теж колись дадуть інтерв'ю, і ми. Тобто, а груп там було до 40 точно. Тобто, з усіх тільки ми змогли вдвох, наші дві групи, залетіти так далеко і вразити саме артилерію. Щоб ви розуміли, ці гармати можуть випускати і по 60 снарядів в день. А це великий калібр. Це дуже великий ушкоджень. Як казав на початку інтерв'ю, 9 з 10 уражень, ну така статистика на війні, саме від артилерії і дронів вже. Так само і дрони вже увійшли в цю статистику. І одна знищена гармата – це врятовані житті наших військових і цивільних, які ще залишилися у прифронтових районах.